Минулого тижня кандидат Смолій на посаду голови Нацбанку був на засіданні фракції. Ми прийняли рішення не підтримувати його кандидатуру. Смолій першим заступником у Гонтаревої працює тривалий час. Гонтарєва 9 місяців перебуває у відпустці. Совість їй дозволяє бути в відпустці, коли гривня скакає і обесцінюється заощадження українців, заробітні плати, пенсії через політику Національного банку. Сьогодні вони, підвищуючи облікову ставку, фактично вилучають ресурси з економіки, обмежуючи можливості для економічного зростання. Політика Національного банку сьогодні приводить до скорочення робочих місць українців, до зниження їхніх зарплат, до зниження купівельної спроможності, навіть тих копійчаних зарплат, які люди сьогодні отримують. Тому ми не підтримуємо цю політику, і оскільки новий кандидат на посаду голови Нацбанку не збирається її міняти, а він і далі буде проводити політику, яку диктує йому президент Порошенко в власних інтересах, ми противники цієї політики. Ми зареєстрували зміни до Конституції, 180 народних депутатів України підписались про те, щоб розширити відповідальність Національного банку. Зокрема, щоб Національний банк проводив політику економічного зростання, сприяння працевлаштуванню українців, помірні кредитні ставки. От чим має займатися Нацбанк. А не вони розказують, що вони борються з інфляцією, а насправді боротьби з інфляцією немає. Якраз політика таргетування неправильна Національного банку призвела до того, що в січні місяці інфляція споживчих цін 1,5%, а промислових цін майже 5%. І все це потім окошиться на полицях магазинів, коли люди будуть більше платити. І це в тому числі неправильне, абсолютно ідіотське рішення уряду, яке вони прийняли минулого року, про скасування державного регулювання цін на продукти першої необхідності і на товари широкого вжитку. Тому що в Україні, де переважна більшість людей бідних, вони не можуть ці ціни регулюватися лише вільною рукою ринку. Тому що функція держави, соціальна функція держави – регулювати ці питання і захищати інтереси малозабезпечених людей. Подивіться, зростання цін на хліб, на хлібобулочні вироби, на макаронні вироби, на м'ясо, на сметану, на яйця і на все інше. І це не сезонне зростання, а тут якраз інфляційне зростання через неправильну політику Національного банку і через відсутність державного регулювання. Тому ми вимагаємо від уряду відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності, у тому числі на ліки, тому що 80% ліків в аптеках – це імпортні, вони прив'язані до курсу гривні до долара, і через зниження курсу гривні зростають ціни в аптеках, і через це люди позбавлені можливості купувати ліки і рятуватися, і захищати своє життя так і здоров'я. Більше того, абсолютно елементарний приклад – мандарини, лимони, банани – в однакову ціну в Києві і в Варшаві. Скільки поляк може купити на свою зарплату, пенсію цих фруктів, і скільки українець? Тому завдання уряду проводити економічну політику, щоб в людей були зарплати, які дозволяють можливість купувати продукти, а не щоб всю зарплату ти тратив на комуналку. Так, а скільки часу для цього треба, пане Олеже? Бо це весь час завдання, не знаю, владі, там взагалі. Життя людей іде от в таких умовах, розумієте? Життя людей іде, але для того, щоб життя людей не проходило намарне, людина не повинна голосувати за всяких брехунів, а повинні голосувати і підтримувати Ляшка. І мені вистачить часу, щоб реалізувати цю політику. А коли вони йдуть, голосують за Порошенка 54%, наче вони не знали, що він шоколадний барон, олігарх, і корупціонер і все інше. А сьогодні вони розчаровані ним. А чого ви на виборах за Ляшка не голосували? То не були б розчаровані. Тому життя йде, коли людина неправильний вибір робить. Життя йде, коли влада не чує наші вимоги. Коли ми пропонуємо план дій для того, щоб люди мали високі доходи і робочі місця в рідній країні. Тобто ви чітко усвідомлюєте, якби ви зробили так, щоб в Україні добре жилося? Ми не просто усвідомлюємо, ми зареєстрували цілий ряд законопроєктів, ми запропонували суспільству антикризовий план, де по пунктам пропонуємо, що треба робити. Щоб люди не їхали на заробітки за кордон, щоб люди мали можливість лікуватися в рідній країні, щоб люди мали можливість дітей поставити на ноги, щоб у молоді житло було, масштабні інвестиції в дорожнє будівництво, в житлове будівництво, в захист національного виробника, зміна грошово-кредитної політики, щоб наш бізнес мав дешеві кредити, щоб ми не ходили за кредитами по міжнародних організаціях, не побиралися як бомжі. От наша політика, яку ми пропонуємо. А інструменти для реалізації цієї політики – це влада, яку отримуєш або на виборах, або під час революції. Тому ми пропонуємо в еволюційний спосіб на виборах, щоб люди нас підтримали, дали нам владу для реалізації нашої політики. Тому що сильна Україна тільки тоді, коли сильна економіка, а не ходимо, побираємося, і влада лапшу на вуха вішає,
дає, які вони успішні дипломати. Сьогодні подивіться, у нас не тільки на Східному фронті, у нас же Західний фронт, кого не візьме, сусіди всі проти нас. Чому вони проти нас? Тому що вони бачать, що ми слабкі. І ми в першу чергу винні, що дозволяємо їм сідати на голову і ноги звішувати.